Ой, холодильники. Ой, все. Ну, вибачте. О, Господи. Перші кадри після прильоту. Пані Людмила показує, на що її кухню перетворила ворожа бомба. Фанери, пластикові вікна, двері були, благо, що не на замку, так би вирвали двері. Все пішло. Зерна волна була велика. Вночі росіяни знову тероризували Запоріжжя. По місту запустили кілька авіабомб. Я дітей схватила, ми в підвал. Ну, до нас точно, мабуть, остання була ракета. Тому що потім ми пересиділи, вже виходили, допомагали людям. Нас відкапували, теж поприходили люди, тому що стекла везде були. Залишки скла, цегли, металу, шиферу розкидані по всій вулиці. Зранку на подвір'ї пані Людмила збирає і уламки ворожого снаряду. Туди далі у сусіда прямо в криші терчить кусок ракети. Прибрати на подвір'ї приїхала і пані Яна з чоловіком. Вибухова хвиля понівечила будинок батьків жінки. Єдине, що успокоює, що вони живі. А то, що от дом, ну теж муж робив дому, утеплення родителям, в 20-му році. Окна. Смотрю, фронтони, там і криша, дірка в криші. Треба, як вони будуть зимувати, я в цьому плані оцінити. То, що внутрі вигрібати, то зрозуміло. Вчора об 11-й вечора пенсіонери вже готувались до сну, як поблизу вгатила ворожа бомба. Я тут сиділа, телевізор смотрела. Папа спав. От. Я сиділа, і просто сильний взрив, і на мене упав ось цей потолок. Ось там, що там. І світ моментально погас. Я не могла, двері тут не могла відкрити, тому що тут все було заблокировано. Я говорю, ти хоч там живий? Ну, він теж нічого, він тут укрився одеялом, летіли стекла, ну, нічого так. Навпроти подвір'я і прилетів російський КАП. Тепер замість помешкання вирва. Вночі тут загинув чоловік. Робив на моторі, він, чи водителем там, ну, як по сусідству. Пан Віктор не може повірити в те, що трапилось і досі. Ну, ось все. Приводили в порядок, як кажуть, десятиліттями. А за один раз сказали отак, щелчком, і нічого немає. Не тільки у мене, а й у людей. Тепер люди приводять до ладу свої будинки, збирають вцілілі речі. Пані Яна бажає російським загарбникам відплати. Що літять по їх городам, по Курську, що вони розказують, я не знаю. Ну от немає ніякої жалості абсолютно. Вони прийшли к нам своїми грязними сапогами і топчуть. Не дають родителям в їх преклонному, достойному возрасті. Вони заробили собі стаж, папа мені стали варну пенсію. Да жити спокійно в своєму домі. Я прийшла, його обняла, його трусить, я представляю, він це все строїв.